Добрий вечір, любі друзі. В ефірі студія Мейнкаст. Ну як студія? В ефірі Тоха на каналі Мейнкасту. Студія тут у мене така доволі імпровізована. Ну, дивимося матч Blue Jays проти команди Nine. Мапа Dust 2, вибір Nine, причому вибір автоматичний. Зараз поясню, що це таке. Команда Nine, я так розумію, чи не з'явилася на мапвето, чи я не знаю, але... Ну, якось так вийшло, так, що... От зараз я зайду. Давайте пістолетку подивимося, я все детально розкажу. Тут у нас поки що перестрілка на лонзі. Абсолютно стандартне зайняття, як для пістолетки на Дасті другому. Стандартніше, мабуть, тільки Rush B. Ну, готується вихід. Димочок полетів. Ховається на машині один з гравців. Кайларо вбиває Каканіту. Дені на розміні. Так, ну і власне Дені в спині робить ще один мінус. І ще один, ой-ой-ой, вже тріпл кіл у його виконанні. Такий останній. Проти трьох. 40 секунд на таймері. Починає пушити. Підбирає там щось, гранату якусь, так, дим. Перестрілює Дені. Йде далі. Ну, тепер вже точно буде легше. Ставиться бомба на апленті. Так, ну це цікаво, це цікаво. Кей, можливо, виграє 1 на 3 прямо зараз. Один на один. Перестрілка проти Ейткіта. І Ейткіт. В ній все ж таки перемагає. Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком. 1-0 за командою Blue Jays. Так от, мапа Dust 2. По статистиці у Nine тут 42% вінрейту. Вони перемагали тут Bad News Eagles, X-Titans та OG Academy. Перед цим програвали тупо всім. Ну, цю мапу вибрали автоматично. Я не знаю, можливо, можна було щось інше пікнути. У Blue Jays Dust 2 60% вінрейту за 10 карт. І як на мене, вони тут мають усі шанси для перемоги. 2-0. Але як це буде насправді, ми побачимо вже, власне, по ходу гри. Прилітає дим на петлю, Гуфі кемочку подарував тіммейту, добре. 3 на 5, насправді кажуть, тут у Blue Jays проблемки. Серйозні після смерті Кіксона. Ну, чи спрацює скаут, сумніваюсь. Один кіл є, добре. Бомба все ж таки пройшла в плент, в 250-го. Кайларо тут все ж таки робить свій кіл. Ой-ой-ой. 1-1. Найн зрівнюють рахунок. Життя бентежне, да. Да. Rest away.
Что ж, поехали далее. Выход. Швидкий выход на лонг. Все тут под контролем, вбили Дені. Помітили. О, шперу вже це було. Ой-ой-ой-ой-ой. Як він це повісив? Ну, шперо хорош, шперо хорош. Питань нема. Два на п'ять залишаються. Стайлз та Ейткіт. Ну і будуть сейвити свої скаути. Най нікого не втратили, лише там Шперо втратив 60 хп, але господи. Хіба це взагалі щось? Здається, ні. До 2000. Тут до 2000 навіть не вийде закупитися. Blue Jays, у них по 2000 просто юспи. Хіба що 8-Kit міг купити собі там пешку, або Deagle, щось таке, або 5-7. Але просто не став. Власне, ось і все. Міньо. Находить мінус по Кіксену. Полетів дим, полетів другий дим. Це буду спроба вийти на Б в цей час. Дивіться, що роблять Blue Jays. Просто. Просто подивіться. На оце все. Ну, до речі, навіть нікуди не поспішають, як ми бачимо. Вони чекають того, що зараз роблять Blue Jays. О, Боже. Квадракіл для Мініо, Еко Кобра, молодець, всіх переміг. Прилітає дим у бокс. Повний девайсний раунд від команд. Стайлз. Ну, на щастя, не один. На щастя, разом з Дені. Підтискає верхній тунель. І нікого там не знаходить. І просто в ньому залишається. Ще й в доволі непоганій позиції. Ейткіт знаходить центрі по міні. Майже хороший молік. Окей, ти намагався. Так, а чи перевірю тут Стайлза? Бідний Кайларо, 9 хп, треба тікати. Нічого він тут вже зробити не зможе, ну і на щастя виживає. Вижити в такій ситуації, мені здається, це вже великий бонус. Так, Дені готує хаєшку. Ось і вона. Ну, трошки така собі, відверто кажучи. Так, Гуфі. Мінус айтки. 20 секунд часу залишається. Сталося йде на шор до своєї команди, і треба ставити бомбу терміново, а там є молік у Стайлза. І він його відкидатиме. І, власне, все, цей раунд, скоріш за все, виграли Blue Jays. Так, 100% виграли Blue Jays. Другий для них.
Ну, гроші у Найн все ж таки є. 4 АК-47, авік, безліч гранат. Судячи з радару, поляки планують... Що зробити? Ну, захопити мідл, захопити шорт. Окей, абсолютно стандартно. Нічого поки що не змінюється. Нам продовжують грати свій дефолт. Що робить Дені? Що робить Дені? Боже мій ти, голубчику. Ой, воно точно було того не варто. Але дивіться тепер, що робить Кайларо. Він просто вийшов на Б. Я сподіваюся, нам покажуть Стайлза. Ось, власне, і він. Ось, власне, він встає. Ось, власне, він бачить Кайлар. Господи, помилка на помилці. Від цих команд. Ой-ой-ой, Гуфі постраждав. 6 набоїв залишається у одного з захисників. Треба відійти, перезарядитися. Каканіто. Оп. Два даблкіл робить. Бігає просто. Йому все подобається. І Шперо. Останній проти трьох. Власне, теж загинув. Знаєте, що цікаво? Наступна мапа буде Інферно. Вибір Blue Jays. За останні 3 місяці Nine не зіграли жодного Інферно. Коли воно його взагалі в останній грали, так? Мапи. Інферно. У 2021 році. Півтора роки тому. Останнє Інферно було зіграно командою Nine. І програно. І перед цим ще одно програно 1.16. Окей, давайте додивимося Dust. Тут буде цікаво. Шперу та Гуфі залишається 2 в 4. Тут таке 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Інферно луз стрік зараз у команди Nine. При тому, що вони не грають цю мапу взагалі вже півтора роки. Тобто до цього вони її грали і програвали 7 разів поспіль. І... Програють вони на ньому з 2020 року. Господи. Просто що? Треба було пройти просто на мапвето. Завітати. Blue Jays, ну, знають, що їм пікати. Для Blue Jays зараз найважливіше перемогти на Дасті другому. Решта то вже, думаю... Буде легше. Буде легше, або навіть, можливо, буде бонусом. Економічний від Nine. Дігли. По 2000 доларів собі залишають. Це непогано, непогано. Демеджу багато наніс, принаймні. Хаєшка яка солоденька. Ой, мінус Шперо. І там практично взагалі ні до чого. Все, мінус Гуфі. Ну і Кайларо залишається. Один проти п'ятьох. Чого він чекає, я не знаю, кому він треба, кого він там хоче знайти у себе на спавні, не зрозуміло. Ну, до речі, вбиває Стайлза, окей. Але Каканіто його має вбити. Чітко в голову. 5-3, третій поспіль для команди Blue Jays.
Ні, я так розумію, якась пауза. Чи то тактична, чи то не тактична, не зрозуміло. Що ж, починається наступний наштепний раунд. Шперо дає димочок на петлю, полетів. Як там так це робиться? Так, о, да, отак. Який вміє прикол? Нікуди не поспішають, навіть абсолютно. Стайлс витрачає молотов під Б. А там вихід на мідл. Ого. Як Аніто вбиває мінію, Гуфі розмінюється. Дені та Стайлс тепер закриті на Б-пленті. Але і най нікуди не йдуть. О, я там спину пішов Фіксон. А це вихід буде на А врешті-решта. Тут один ейткіт за ВП, флешка полетіла. Що робити ейткіту? Ну, очевидь, вбивати. І він вбиває. Кіксона, щоправда, також розміняла. Але 10 секунд бомба встановлюється. Вибивання буде непростим, але Шперо дає надію команді Blue Jays оцим ось, ну, очевидь, зайвим мувом. Один з гравців нападу впав в КТ. Флешка полетіла. Під цю флешку мають діяти гравці захисту. Тут є ще одна отака. На пікселі грає Гуфі. Його вбили. Кайлара 1-3. Позиція доволі неочікувана, але дуже мало часу. Його перевірили. Все. Кус. Кіл. 6-3. Що це за раш лонгу? Найн. Круто. Молодці. Здається, Найн поплили, чесно кажучи. Шпера, 1-5, робить перший мінус, побачив другого. Флешка полетіла, Шперо фулблайнд. Вже ні.
Ну, до речі, трьох зміг бити шпер. До Аїму цього пана жодних питань не виникає, але бомби не було. Знову ставиться пауза. Найн розуміє, що вони роблять якусь реальну діч. І треба, ну, трохи заспокоїтися. Взяти себе в руки. Найголовніше. Борьба за лонг. Фіксен робить два мінуси, але є два мінуси відповідь від команди Nine. А це, власне, означає, що у нас ситуація 3 на 3 непроста. Непроста все одно для команди нападу, бо у них скаут, у них дігл, у них з гранат усього дві флешки. Отже, доведеться пограти на таймер, пограти контактом. Все Nine знають, все вміють. Так, а ось, до речі, емочка. Ага. Глибокий дим полетів, фейткіт вбиває мініо, Стайлз мінус по гуфі. Ідея була у Nine. У Nine була ідея. Але, як ми бачимо, вона абсолютно не спрацювала. 8-3, ну окей, це був типу 2 каба і... Ну, давайте це спишемо на нестачу грошей. На нестачу utility і щось таке інше. У нас тим часом 8-3, Blue Jays вже перемогли на першій половині, можуть взяти ще, ну, насправді кажучи, 4 раунди. Якщо зможуть взяти 4 раунди, то це буде рахунок просто 12-3. Nine в повному тільті, йдуть грати Інферно і програють там 0-16. Ну, умовно. Умовно. Кіт. Ну, можна було і шашличок тут зробити, але тут вийшло, як ми бачимо, так от просто м'ясом на нього. Але свій мінус він зробив. Стайлз розмінюється. 2 в 4. Гуфі такий. Проти, ну, ледь не усієї команди Blue Jays. Каканіто готує флешку. Здається, вже пізно її кидати. Ой-ой-ой, Каканіто вбив снайпера. І вбив також Гуфі. 13-7 йде Каканіто. Рахунок 9-3, у Nine абсолютно нічого не виходить. І здається, ніби вони особливо і не стараються. Принаймні мені так здається. Так, флеш на мід, врив. Ой-ой, щось агресивне хочуть продемонструвати Blue Jays. І, власне, ентрифраг знаходять, але це Rush B. І Дені тут буде дуже важко, але приходить Стайлз. Молік дає, Каєшку дає, отак от. Отак от. Але бомба встановлюється.
як мені здається. Каканіто просто виходить в дим, робить перший мінус, робить другий мінус. Каканіто легенда. 16 на 7 в цьому раунді. Бомба дефузиться, але з іншого боку бомба ж... Бомба була. Бомба була. Окей. Грошей багато. 6900 у шперо. Там можна купити АВП і армор, і гранати. Власне, саме це шперо і зробив. Але купив для свого тіммейта. Ну і ще два раунди до кінця першої половини. Полякам дуже необхідно їх забирати. Життєво необхідно. Я розумію, що діфенс там може бути сильніший у них особисто, ніж напад. Але треба забирати. І Кайларо вже робить ентрікіл. Вже 5 на 4 ситуація, вже буде простіше. Так, ми спробуємо вийти на Б, а тут Каканіто, а його не перевіряють. Каканіто! А як він не вбив Гуфі? Окей, тут є ще Дені. Він вибиває бомбу і на цьому раунд від Найн зупиняється. Принаймні, мені так здається. Бомба лежить, Дені, розумієш, що... В танелі не може бути порожньо. І зараз буде друга хвиля. А чому тімейти? Де тімейти взагалі весь цей час? Дені має просто самотужки тут, я не знаю, щось робити. А там зараз будуть вбивати Кіксона, здається. Бо там дуже класно заховався Кей. А бомба лежить. А хтось дивиться на бомбу? От я не знаю, чи дивиться хтось на бомбу зараз. Так, ну тепер бомба в безпеці. Це точно? Чи ні? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні! Бомба в небезпеці! Боже, це ж треба було, щоб так бомба випала просто. О, боже. Кей останній. Проти двох. Була інфаша, він на центрі. Він виходить. Перевіряє КТ. Виходить на мід. Його пікають, його вбивають. От настільки близьким був цей раунд для Найн. І от що вони його програють, і мені аж самому, чесно кажучи, трохи шкода їх. Хто ж знав, що таке тут буде відбуватися в цьому матчапі. А який рейтинг взагалі у цих команд? Стало цікаво. Ну, подивимося це трохи потім. Кіксон тим часом робить два фраги. Хаєшка в бокс полетіла. Нікого, щоправда, не надамажила, але вона була присутня. Вона хоча б була присутня. Найн – це 113 місце у світовому рейтингу. В той час як Луджейс 60. Ну, тобто, різниця відчувається, я думаю, так? Окей, 3 на 5. Шперо. Впевнений хедшот. І вони просто повертаються назад під міду. Ситуація все ще робоча. Бачите, тут помиляється Кіксон. А це вже 3 на 3, а тут Тавік. Ейткіт не помиляється. Але ситуація дуже важка для нього. Немає куди відступити. Флешка полетіла. Щоправда, Гуфі і сам в блайнді. О, як же помиляється Гуфі. Так само і Шперо. 12-3, перша половина. Цілком та повністю дістається команді Blue Jays Sports. Дуже впевнена гра від них. Покажемо, побачимо, що Найн покажуть на другий пістолець.
Що ж, друзі, повертаємося. 12-3. На користь Blue Jays. Отак складаються. Справи. Так, Кейн. Втрачає багато хп, Стайлз вбиває шперу. У Мін'йон непогана позиція, ой-ой-ой-ой, Мін'йон! Лише один мінус? Ну, дуже багато демеджу наніс по Кіксену. Мін'йон просто вривається знову під флешку, флешка полетіла. Мін'йон робить ще один кіл, боже, які проблеми могли б бути у Дені, але він просто всіх вбив. Аплен порожній. Ейткіт йде ставити бомбу, ось таку. Ого, ну таке ретейкнути буде вкрай важко. Угу, Кайларо. Давай, як они там бувають, Дейткіта? Та ти шо? А бомба усьована. І бомба дифузиться. Один. Господи, це ран для Найн. Ох і балдежники. Зрозуміло. Ні, ну, слухайте, бомба була. Форс буде від Blue Jays. Я вже бачу 1К47. Будь ласка, Дені вбиває Кея. Ентрі. Для Blue Jays. Для македонців. Непогано, до речі, хаєшка залітає по 8-кіту. Буст. Міню реалізувався. І зробив фрагу відповідь. Побачили Кайларо. Так, а куди летить оцей молодий хлопець? О, господи, Blue Jays, не кричіть, будь ласка, я вас моляю. Один кудись летить, інший кудись летить, всі кудись летять по одному. Так не можна. Лара вбиває Дені, падає Кіксон. Буде економічний раунд від Blue Jays. Господи, що це було? Що це було? Немає слів. Пауза. Не знаю, чия, не знаю для чого. Хто її взяв. Якщо її взяли Blue Jays, то нащо? Якщо її взяли Nine, то теж не зрозуміло. Вони грають проти глоків. Це очевидно. Ну, але окей. Давайте побачимо. До чого це може призвести? Влучив Вейткіта. Окей. Добив. Ну так от втратили щойно гравця Blue Jays.
Кей вбиває Стайлза, Кіксен розмінюється, Міньо теж робить свій фраг, і 2 в 4 залишається Каканіто та Дені. Один дим на двох, бомба лежить на короткому, Міньо, здається, не помітить тут аж ніяк. Каканіто, окей. Приймається, добре. Каканіто закрито сидить. Ну, треба забирати бомбу і, власне, щось намагатися зробити. Міньо дуже хоче помилитися, я так розумію. Міньо, ну не треба. Ну, ти там же ж дігли, ну ти ж не перший рік граєш на тір 2-3 сцені. Ти ж розумієш, що дігли це, власне, те, через що раунди і програються частіше за все. Ну, ось, наприклад. А плент вільний. Бомбу тут можна ставити вже точно. А це вже, я вважаю, ох, який бонус для Blue Jays. Вони були 2 в 4 з діглами. Зараз вони 2 в 3 з діглом і скаутом. Власне, не набагато краще, але ну бомба стоїть. Бомба стоїть, і це, повірте мені, дуже хороший бонус. І час лине. Запускати є, звичайно. Полетіла купа флешок. Падає Каканіто, падає Дені, ну і, власне, бомба буде дифузитися. Шостий раунд для команди Nine гарантований. Але тепер багато грошей, як ми бачимо. У Blue Jays. Ну, могла б бути непогана хаєшка під Дені, але йому зняло один висоток здоров'я. Тож, то таке. То таке. Так, ну, як бачимо, готується плацдарм для виходу на шорт. Але згодом, можливо, також і на А. Піджали бокс Гуфі та Міньо. Це цікаво, окей. Хай буде. Так, ну буде вихід на А-плен. Треба проходити шперо. Не вмирати так, як в свій час Найн вмирали. О, господи. Навіть всіх поспіль. Це вихід на бід, боже, що ви робите, хлопці? Який фейл. Падає Стайлз, на Б-пленті один живий, і Кіксон його вбиває. Кайларо, можливо, зараз програв цей раунд. Шперо. Ой, ой, він влучив по Дені. Двоє червоних у Blue Jays. Шперо, ти підеш на це вибивання? Він йде на це вибивання, Шперо. Ого. Ого, ти придумав. Його почули щойно. І вбили. Грошей тепер нема у Найне, господи. Ото буває ж таке. Ото буває ж таке, друзі, уявіть собі. 13-6. Роблять форс на всі гроші зараз Найн. Це очевидно, і їх можна зрозуміти.
Ми бачимо, у них є два скаути. Ну, було два скаути, залишився вже один. М-ка була, також залишилась. Залишилось 0 М-ок. Але тут є Кей. Який може вбивати, і він вбиває, і він може зараз ще й забрати АК-47 для себе. Якщо йому дозволять. Молік полетів. Кей горить. Це хп в нього лишається, але все ж таки АК-47 він... Ну, заслужив. По факту заслужив. Але зараз його вбили. Куди він ото поліція не розуміє? Падає Гуфі, і Шперо залишається останній проти усіх чотирьох гравців команди Blue Jays. Вбив Кіксена на поганий постріл. Ну, я скажу так, Шперо грає набагато краще, ніж його тіммейти. У порівнянні от з будь-ким його взяти, Шперо грає реально набагато краще. А все тому, що Шперо 31 рік. І він грав за такі відомі команди, як ESC, G2, Kinguin, Ego, ну і Вісла Краков, хто пам'ятає. Тобто, ну, на тир 1 він був ось під тегами ESC та G2. Ну, можливо, Kinguin там інколи з'являлися, але все одно не вистачило йому, не знаю, чогось, щоб стати таким впевненим тір-1 гравцем, який би за межі тір-1 не виходив. У нас тим часом рахунок 14-6. Повний економічний від Nine. Вони збираються в нижній тунель. А Дені стоїть на гранаті. А тут Міньо. Ой-ой-ой-ой-ой. 2К47 для себе знаходять. Тут, звичайно, Nine. Але ситуація 3 на 3. Краще засейвити ці два девайси. І не намагатися, не ризикувати. Ну, а заради чого? Цей раунд все одно не виграти. Поновлюється дим на шорті. Полетів Молік в КТ. Хаєшка по Кею. Це буде 15-й для команди Blue Jays. Що ж, можливо, останній раунд цієї мапи, а далі Інферно, який Найн. Останні півтора роки не грали. Боже, Ейткіт, він просто взяв і спіймав Кія. Ні, ви уявляєте собі таке? Просто жесть. Це просто жесть. Угу. Але 4 на 5 це все ще не програш. Давайте дивитися далі. Міні тут, можливо, ще зможе зробити. Врив, Гуфі помічає Кіксона. Ой-ой-ой-ой-ой! 2 в 4 залишається Каканіту та Ейткіт. Кайлар з М-кою йде на зустріч. Бачить першого, бачить другого. 7 кп у Каканіту. Він цей раунд програв 100%. Да. Ну, це було впевнено. Все було правда впевнено. 7-й раунд для команди Nine. І один з 9 матчпоінтів вони відіграли. Ну, не матчпоінтів, маппоінтів, окей.
Кіт, вбиваєш Перо. Ну, там просто вихід на лонг, і хлопцям з команди Blue Jays буде дуже важко, бо тут зустріч буде із КТ, із шорта. І тут такий ванвейчик відкидається. Міньо. Так, але впали. Так, Міньо намагається сховатися. Ой-ой-ой, кіт! Господи, як це було жорстко. Гуфі вбиває Кіксона. 3 на 3 ситуація. Нам же вимикають автодірект, тому що, ну, я думаю, зрозуміло чому. І дабл кіл, один проти трьох залишається кей. А що ж, друзі, здається, це все. 16-7, Blue Jays перемагають команду 9 на першій мапі. Далі буде якийсь, не знаю, шалений інферно, але до нього повернемося після невеличкої паузи.